Вітаю вас на каналі Оглядів телепередатчик і моя назва Оксана Гетьман Телеклуб. І зараз ми з вами поговоримо про пост-шоу проекту «Холостяк. Як вийти заміж?» про крайній випуск. І тема була у нас «Знайомство з батьками», а також «Стосунки з батьками». І як це впливає на ваші стосунки з коханою людиною? Серед експертів, як завжди, Арифнія Жильветро, а також Арсен Міржзоян з його новою дружиною Тонею Матвієнко. Тоня гарно роздобріла, чи не вагітна вона від нього? Першою на килим вийшла Джесіка. Вона й була основною героїнею, тому що у неї, як ми бачимо, не дуже хороші стосунки з батьками. Батьки її покинули і поїхали заробляти гроші. І, як бачимо, це вплинуло на те, що в неї не склалися стосунки з холостяком. Звичайно, в анонсі показали, що батьки Джесіку навіть ігнорують, не взяли трубку, коли вона їм зателефонувала. Але насправді в неї нормальні батьки. Вони просто змушені були поїхати, щоб було дитині що їсти. Але до порозуміння вони ще так і не дійшли, хоч і Джесіка вже доросла. А ви мені напишіть у коментарях, за яку холостячку ви вболіваєте, яка вам подобається більше за все. Жду від вас пальчиків вверх і до нових зустрічей.